Пам'ятаємо, перемагаємо. В Запоріжжі стартував щорічний телемарафон «Пам'ять», присвячений Дню пам'яті та примирення і річниці перемоги над нацизмом. На відкритті марафону у театрі «Магара» побувала наша знімальна група. Марафон починають з кадрів військової хроніки. Мільйони українців зі зброєю в руках боролися проти нацизму. Україна дала Червоній армії 7 командуючих фронтами і арміями, 200 генералів та понад 6 мільйонів солдатів. 130 тисяч воювали у складі польської армії та стільки ж у інших арміях антигітлерівської коаліції. Загальні втрати України у Другій світовій оцінюються у 8 мільйонів життів, з них понад 5 мільйонів серед цивільного населення. Про це неможливо забути. Ще раз нагадує цей телемарафон. Це унікальний телемарафон, він є тільки в нашій області. Він проходить вже 19-й рік поспіль. І це та невеличка толіка, якою ми зможемо подякувати і допомогти нашим ветеранам. Для того, щоб допомогти їм. Для того, щоб згадати їх безсмертний подвиг. Для того, щоб передати цей подвиг наступним поколінням. І той подвиг, який діди, прадіди, батьки зробили у тій страшній війні, він сьогодні дійсно надихає. Надихає сьогоднішніх військових, які несуть сьогодні нелегший труд. Всі зібрані під час марафону кошти будуть направлені на допомогу ветеранам. Одним із перших свої внески роблять обласна державна адміністрація, обласна рада, міська влада та низка запорізьких підприємств. Та не тільки гроші, головне в цьому марафоні. Мабуть, слова подяки та шани, що звучатимуть ці дні, будуть чи не найкращі для ветеранів.